це ексклюзивний майстер-клас для студентів і викладачів КПІ. Багато студентів зацікавилися, ми читали за відгуками студентів. Дуже сподобався, дійсно дуже цікаво. Викладачі були неймовірні, вони дуже класно все подносили інформацію. First of all, I would like to thank Я хочу подякувати КПІ імені Ігоря Сікорського, адже для нас велика честь користатися нагодою і організувати цю подію саме тут. Це водночас важливий крок для нас, адже ми можемо запросити до участі студентів університету і популяризувати танго. Ми будемо раді проводити такі вечори раз на місяць для студентів різних факультетів, щоб вони могли вивчати аргентинське танго.